Напружена гра на полі, дух командної єдності та овації глядачів. У ліцеї номер 7 міста Житомир відбувся фінал чемпіонату з баскетболу. Участь брали учні 8-11 класів. На відео 13-річний капітан баскетбольної команди ліцею номер 3 міста Житомир Назар Бойко. Юнак у спорті вже 5 років. Хлопець ділиться. Без конфліктів на полі ніяк, але найефективнішим методом їх вирішення є розмова. Іноді буває таке, що ми не можемо зібрано грати, але з часом то ми вирішуємо, ми любимо брати тайм-аут і обговорювати всі ситуації, які є неправильні. На чемпіонаті команда Назара посіла перше місце та отримала перехідний кубок. Якщо ми говоримо про цей шкільний чемпіонат, то ми йому започаткували на подальші роки. І ви сьогодні бачили, що був вручений команді переможців ліцею номер 3 перехідний кубок. Це говорить про що? Це говорить про те, що за цілий рік кожна команда, яка приймає участь, вона дбає про те, щоб цей кубок залишився в неї. Такі заходи є поширеними серед юнацтва, адже молодь продовжує займатися спортом і хоче здобувати заслужені перемоги. У нас сьогодні в місті Житомирі така сітка гуртків, така можливість і в дитячій спортивній школі, і в позашкільному закладі, що ми будемо підтримувати і розвивати це настільки, скільки буде бажаючих в дані гуртки. Єгор – вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Житомир. Баскетбол грає вже 4 роки. У фіналі чемпіонату його команда посіла друге місце. Юнак не засмучується і наголошує на важливості подібних заходів та спорту в цілому. Розвивається баскетбольний світ в Україні, в Житомирі. І у всьому мірі це, в світі це набагато краще для молоді, бо вони грають, вони прогресують, вони виграють, прогресують знову. Подібні чемпіонати планують проводити на постійній основі, щоб залучати більше дітей та підлітків до спортивного життя. Каріна Ліщинська, Ігор Литвак, телеканал СК1.